1502-й Венеціанський сенат видав друкарю Альдо Мануціо десятилітню привілею на монопольне використання винайденого ним шрифту – курсиву. 1851-й введена в дію Миколаївська залізниця. 1907-й у Нормандії француз Поль Корню першим у світі піднявся в повітря на гелікоптері власної конструкції з двома ведучими гвинтами. Він досягнув висоти 2 метрів. 1914-й американка Мері Фелпс Джейкоб запатентувала еластичний бюстгальтер без плечиків, який вона сконструювала роком раніше шовкових хустин, коли не змогла одягнути звичний корсет під відкрите вечірнє плаття. У 1928 році інша американка Іда Розенталь придумала чашечки для бюстгальтерів і провела їх класифікацію по 4 розмірах. 1971-й – виведений на орбіту навколо Марса перший міжпланетний космічний апарат, перший штучний супутник Марса – Марінер-9 США. 1980-й – американський космічний апарат Voyager-1 передав на Землю перші фотографії Сатурна. 2007-й Європарламент дав згоду на набуття чинності угод Євросоюзу з Україною про спрощення візового режиму та реадмісію. 2012-й у східній півкулі Землі відбулось повне сонячне затемнення, яке найкраще спостерігалось в північно-східній частині Австралії, південній частині Тихого океану та частково на південному узбережжі Чилі. З цієї нагоди у місті Порт-Дуглас, Австралія, відбувся перший у світі марафон сонячного затемнення, в якому взяло участь біля 2000 бігунів з багатьох країн світу.